15 серпня на годиннику 8 година вечора. І ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі Вінниччина. Про головні події міста та області вам розкажуть наші журналісти. Мазута по усій дорозі та тягучка з автомобілів. У Немирівському районі сталося ДТП. Зіграв у теніс, зробив добру справу. Міжнародний тенісний кубок повітряних сил розігрують у Вінниці. Цифрове телебачення покриє всю Україну. Нова постанова Кабінету міністрів. Десять тонн мазуту вилилося з вантажівки на дорогу на Вінниччині. Неподалік села Кароліна Немирівського району внаслідок пошкодження крану розлився мазут з автоцистерни. Інцидент трапився на автодорозі Вінниця-Гайсин. Від тягача відірвалося колесо і пошкодило цистерну. Деталі далі у сюжеті. ДТП за участю вантажівки сталося на автодорозі неподалік від Вінниці. Фура рухалась до асфальтного заводу, але не доїхала. У вантажівки відірвалося 200-кілограмове колесо і на повороті влетіло у цистерну. В результаті аварії більше 10 тонн мазуту вилилося на дорогу. За попередніми даними, ніхто не постраждав. Рух в районі аварії було частково перекрито. Перекриваємо дорожній рух, тому що одна сторона проїжджої частини забруднена, інша ні. Ми регулюємо звідти, щоб не сталося ніяких ДТП. На місце пригоди одразу ж прибула Державна служба з надзвичайних ситуацій Немирівського району. Оскільки змити водою мазут з дорожнього покриття неможливо, то було прийнято рішення засипати його піщаною сумішю. Проводилися ремонтні роботи щодо посипки і надання допомоги, і, як говориться, і забирання цього розлитого матеріалу із траси, ну, а також надання допомоги іншим службам, оперативно всіма службами. Ми проводили з дорожньою службою, завжди проводили ці роботи по ліквідації даної ситуації, щоб дане розлите мастило не пішло на трасу. Водій вантажівки за кермом більше 40 років. Розповідає, за весь час такого з ним ще не траплялось. І передбачити поломку було неможливо. Та ніяк не передбачиш. В маю місяці робили ходову повністю, все, колодки, все міня, резина нова, все. Ніяк, оце не передбачено, це не одна така машина буває, отак злітають прямо зі ступу. Хорошо хоч без ДТП, таке колесо могло б убити до когось. На водія склали 3 адміністративних протоколи за порушення правил дорожнього руху. Він мав переконатися у технічній справності авто, контролювати технічну справність авто впродовж руху, для того, щоб в подальшому це не призвело до таких наслідків. На місці аварії продовжують ліквідовувати наслідки, планують за добу забрати з дороги мазут та вивезти землю, що просякла паливом. Віталій Бондарєв, Андрій Солейко, новини телеканал Вінниччина. У Вінниці впіймали чоловіка з рекордною кількістю наркотиків. У затриманого виявили товару на 500 000 гривень. Інцидент трапився 13 серпня. Правоохоронці затримали 27-річного чоловіка, який займався оптовим збутом наркотиків. У зловмисника вилучили 350 таблеток екстазі, 500 психотропних марок ЛСД, близько 2 кг марихуани, 300 грам амфетаміну та 200 грам дизайнерського наркотику. Зловмисник організовував оптове постачання наркотиків особам, які через інтернет продавали їх шляхом закладок на вулицях. Електронні адреси для потенційних покупців наркоторговці зазначали на будинках. За такий злочин правопорушнику загрожує до 10 років позбавлення волі та конфіскація майна. Наразі триває слідство. Пограти в теніс та зібрати кошти на лікування українських бійців. На кортах військово-медичного клінічного центру Центрального регіону проходять щорічні міжнародні змагання з тенісу. Їх проводять восьме. За кубок повітряних сил змагаються українські та польські військові. Раніше приїздили і тенісисти-аматори з Білорусі. Та цьогоріч їх команда відсутня з технічних причин. Детальніше про турнір та його учасників розкажемо далі.
по 10 спарингів у кожного учасника. У Вінниці проходять чотириденні міжнародні змагання із тенісу. На корт виходять команди повітряних, військово-морських сил України, представники тенісних клубів та військовослужбовці з Польщі. З країни-сусідки приїхало 8 чоловік. Серед них Михайло Мазур, військовослужбовець повітряних сил Польщі, який має українське коріння. Ми всі учасники дуже щасливі. Ми можу познайомитися з нашими друзями з України. Ми можемо ще асимілювати, познати, порозмовляти нашу культуру, познати краще вашу історію. Можемо звідати ваше чудовне, ладне місто Вінниця. Загалом участь у турнірі беруть понад 60 тенісистів-аматорів, серед них 6 дівчат. Марія Висоцька 8 років служить у Збройних силах України. Тенісом захоплюється понад 2 роки. Щотижня на корті військової частини проводить по 6 годин. У міжнародному турнірі Марія бере участь втретє. Попередні 2 роки була срібною призеркою. Ти завжди в тонусі, тебе тримає. Також дуже багато поїздок, ти з людьми спілкуєшся, багато чого пізнаєш, розвиваєшся в першу чергу, як і фізично, так і морально, і духовно. Ну, тому я рекомендую саме теніс. Найстаршому учаснику турніру 81 рік. Юрій Костенко – підполковник у відставці, понад 50 років грає у теніс. Каже, рух – це здоров'я, тому кілька разів на тиждень відвідує корт. Це все. Це і спілкування, і люди, і говорится, зарядка, розмінка і спорт, і удовольствие – все вместе. З 2014 року змагання несуть благодійну мету. Зібрані під час турніру кошти серед команд та меценатів передають українським бійцям, які отримали поранення, захищаючи Україну. На жаль, такі військовослужбовці є і вони потребують допомоги. Тому ми в свій час вирішили, що поки така буде необхідність надавати таку благодійну допомогу, ми її будемо організовувати, надавати цим військовослужбовцям, які отримали важкі поранення, щоб вони мали змогу ці кошти витратити на свої побутові якісь проблеми, на покращення своїх фізичних, на здоров'я, на закупівлю ліків, якщо є в цьому необхідність. Триватимуть змагання до суботи. Переможці отримують в нагороду перехідний кубок повітряних сил. Останні 3 роки його володарями була команда з Польщі. Віталій Бондарєв, Олександр Малий, новини телеканал Вінниччина. У Вінниці відбудеться 6 тренінгів для підвищення навичок соціальної комунікації, покращення психологічного стану та формування психологічної стабільності. Учасниками стануть люди з освітніх закладів з інклюзивною формою навчання та працівники соціальних установ. Навчання відбуватиметься в рамках проєкту «Кроки на шляху до соціальної інклюзії та професійного зростання». Мета тренінгів – можливість підвищити рівень компетентності учасників, а також під час проєкту особи з інвалідністю матимуть змогу навчитись водити автомобіль. Якість послуги напряму залежить від емоційно-психологічного стану фахівця. Тому наш проєкт саме на це спрямований, щоб підтримати і дати нові форми і вміння захищати себе, розуміти себе фахівцем і вміти переключитися. Аналогове ефірне телебачення замінять цифровим. Таке рішення ухвалили в уряді. Наразі на цифру перейшли Київська та Кіровоградська область. Уже з 1 вересня цифрове телебачення покриє всю Україну. Як не втратити улюблені канали, дивіться далі у сюжеті. З 1 вересня в Україні відключать аналогове ефірне телебачення. На зміну йому залишиться цифрове. Та хвилюватися не варто. Залишаться ті передавачі, які в даний час працюють в аналозі. Було визначено 3 категорії передавачів, які залишаються після 1 вересня. Щоправда, для Вінницької області актуальна лише одна. Це передавачі Національної суспільної телерадіокомпанії України, НСТУ. Тобто мова йде про те, що ті передавачі, які в даний час працюють в аналозі на території області, після 1 вересня залишаться. Їх 34 ці передавачі. Ну, що ви розуміли, по Вінниці це 6 і 10 канали. Да? 10-й от, UA-1, 6-й – це UA-Вінниця, Вінтера. Зміни не торкнуться тих, хто користується кабельним або супутниковим телебаченням. Для всіх інших, щоб не втрачати звичні канали, необхідно придбати тюнер. Більшість вінничан про таке нововведення чули і вже перейшли на цифру.
Вже давно придбали на обидва телевізори, користуємося. Ну, в принципі, якість нас задовольняє. У нас плюс ще паралельно є супутникове, тому або тим користуємось. Ну, в принципі, зручно. Наскільки я знаю, це ви краще, чим аналогове. Швидкість краще. У мене все в порядку. Цифрове телебачення в мене давно вже, я давно вже прийшла. У мене телевізор, який сприймає цифрове телебачення, то це для мене не буде як несподіванкою, просто-напросто. Що аналогового 14 каналів, а цифрового 32 канали, воно просто сам перейде і все. Наразі покриття цифрової мережі у Вінницькій області сягає 67%. Решта – це так звані білі плями покриття, де прийом є слабким або відсутній взагалі. Це Могилів-Подільський район, північ Козятинського району, територія Ямпільського та Крижопільського, Іллінці, Тульчин. Цифра ж має сприяти підвищенню рівня зображення та звуку та сприяти інформаційній безпеці України. Анастасія Голошевець, Костянтин Откідач, новини телеканал Вінниччина. Вінничан попереджають про пожежно-небезпечний період. За інформацією Українського гідрометцентру, в лісах та інших природних об'єктах західної та центральної частини області очікується надзвичайна пожежна небезпека 5 класу. Тому значно збільшується ризик численних пожеж на природі. Про це повідомляє ДСНС у Вінницькій області. Лише з початку року таких загорань на території області виникло більше 350 разів. В більшості причина масштабних пожеж у лісах, торфовищах чи сміттєзвалищах – це наслідок людської легковажності або ж підпал. З метою уникнення лісових пожеж населення області закликають дотримуватись правил поведінки з вогнем. Якщо ж загорання виникло, то необхідно одразу телефонувати за номером служби порятунку 101. Державна служба України з надзвичайних ситуацій закликає всіх не провокувати пожежі на відкритих територіях та дотримуватися елементарних правил безпеки під час перебування у природних екосистемах та відпочинку у них. Це усі новини на сьогодні, які підготували наші журналісти. Вже завтра буде свіжа порція інформації. Сюжети, програми та випуски новин, як завжди, доступні в онлайн, в соціальних мережах. У студії для вас працював Віталій Бондарєв. Зустрінемось завтра о 20-й годині на рідному каналі.